Привітання вам, браті, сестри, матері, друзі. Мир Божий пусть вам умножится. Усе, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Приветствую вас всех любовью Бога Отца и любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мир Божий пусть вам умножится. Все это теперь, потому что належить нам сесть у всякую праведность. Написано, не хлеба одним будет жить человек, а всяким словом, якое заходит в знав Божих. Написано еще, не спокушай Господа Бога твоего. Отойди от меня, сатана, бо написано, Господу Богу твоему поклоняйся, и ему нам служи. Покайтесь, або провизилось царство небесное. Где со мной, я зроблю вас словцами человеков. Доброчастную я у Бога духом, бо их есть царство небесное. Доброчастные ты, что плачут, они сущаются. Доброчастные лагодные, вони спадкують землю. Причасні ті, хто жидає правди, бо не спатоліться. Причасні милосердні, бо вони помілувані будуть. Причасні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Причасні миротворці, бо вони сином Божим назовуться. Причасні гнані за правду, бо їх є царство небесне. Причасні ви, коли гнаць будуть вас, і ганьбіться всяким словом лихим несправедливо зневажайте мене. Радуйтеся і веселяйтеся, бо усь народ да ваша велика і ось на небесах. Та гнали пророков, що були перед вами. Ви соль землі, коли соль страсть сил, то чим соль іщає? Вона уже ні на що не придатне, хіба що викине цієї преч на потоптання людям. Ви святля світу, не може сховатися город, який стоїть на верхах гори. Запаліши свічку, не ставить її під посудиною, але на свічнику, і світь усім, хто є в домі. Так нехай світить святло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі учинки і уславляли айця вашого, який є на небесах. Не подумайте, що прийшов порушити закон або пророков. Не порушу, прийшов я, а з'яснить. Правду кажу вам. Коли небо земля не міняться, а не йота одна, а не різка зіна не міняться закона, поки не збудеться усе. Любовь, хто порушить одну з найменших гетих заповідей і научить так людей, не найменше назветься у Царстві Небесним. Хто виконає і научить, то великим назветься у Царстві Небесним. Правду кажу вам, коли праведність ваша не переважить праведності книжників і фарисеїв, тих не одеться ви у Царство Небесне. Чуєш сказав проткам, не забуває, хто зв'є, подає суду. А я вам кажу, що кожного гнівається на брата свого, подає суду. Тож скаже брат своєму пустий чоловік, подає синдріону. То скажи неразумний, подай гієнь огненной. Ты кот, коли принесешь дар твой дарфярника, а там вспомнишь, что брат твой пенишься супроти тебе, и не дар твой перехярником, а иди спеша примириться с братом твоим, да и пойди принеси дар твой. Мирися с працівником твоим худше, поки уже зиму дорозі ти. А працівник не дав тебе суде, суддя не придав тебе слузе, не кинув тебе в темницу. Правду кажу тебе, не вийшла туль, поки не отдасть пашняка транта. Що ж сказано, нічим піралібу? А я вам кажу, що кожен, хто їздить на жанщину спожидаю, щоб учені піралі все у серце своє. Також, коли право око тебе спокушає тебе, вибір його і кинеться від себе. Бо ліпе тебе, каб загинув один щелосу твоїх, а не все тебе було кинуто гієну. Коли права рука тебе спокушає тебе, а цікі я, і кинеть себе. Бо ліпе тебе, каб загинув один щелосу твоїх, а не все тебе було кинуто гієну. Сказано так само, що коли хто роздається жонку свою, нехай дасть розвинди ліст. А я вам кажу, що кожен, хто розводиться жонку свою, крамо причини розпусти. То довою сіє до піральбу. Хто жениться роздієною, то ще не спіральбу. Що ж сказав проткам? Не давай лжив присяги, аль виконувай перед Господом присяги твої. А я вам кажу, не присягай з усім. Ні я мій на трон Божий, ні землею мене подножу ногами ягоним, і розсолю мені город великого цара. Приніс головою своєю. Мені можеш ні водної волосинки зробити з білою або чорною. Нехай слово ваше буде так, так, ні, що з гетого то одрікого. Що ж сказано, око за око, зуб за зуб. Я кажу вам, не працюй за злому. Коли хто ударить тебе по правишці твоїй, поставимо другую. Коли хто захоче судити себе, взяти по кошулю, отдай йому пратку. Коли хто збудь себе і сісім одно поприще, сісім даш два. Тому хто просить у тебе, дай, а того, хто хоче позичити, у тебе не відворочується.
Що сказано, люби близько твого, не ліць ворога твого. Я кажу вам, любіться ворога ваших, зарвеселяйся крізьбіта ваших, робіться добру ненавісникам вашим, і моліться за крізителя ваших, за конителя ваших, і обсталися ви синами айца ваших і йос на небесах. Я наказую заходить сонце своїми злими і добрими, і дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите тих, що вас любить, цікаві вам народи, чи не то саме робиться і митики, коли вітаються брати ваших тільки, то особливо робиться, чи ж не так, то саме робиться язичники, так ось спуститься з канала Отець ваш Небесний. Лисі, не ставляйте праведності ваші перед людьми, каби не бачили вас, іначе не будете мати нагороди отця вашого, який ось на небесах. Коли йдеш милостину, не треба перед себе, которого есть крадушники, по синовах, по улицах, как бачили люди. Правду кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли йдеш милостину, нехай не ведай, лева рука твоя, що робить справа, каб тайна була твоя милостина, а отец твой, как бачит тайна, всегда тебе на яве. Коли можете, не будьте крадушники, бо не любите по синовах, перед так улиц, стоящим лица, в засобе прямым молящимся. Правду кажу вам, не мають уже нагороду свою. Коли молишся, зі покой твой, закриши двери твої, помолись отцу твоєму, який тайності, отец твій, який бачить тайності, дасть тебе на яві. Молясь не говориться лишнє, бо язичники, вони думають, будуть почути вік на слові. Хвось не будеш подобний до їх, бо я до отец ваш небесний, що ви маєте потребу, раніше ви його попросите. Так ось молиться так, в очі наш кіюс на небесах, звідси ім'я твоє, говорить царство твоє, говорить воля твоя, як на небі, так і на землі. Я подождений, дай на сьогодні, дарун провин наш, як ми даруємо винуватим перед нами. Візьми нас у спокусу, але рятуй нас лихого, бо твоє царство і сила, і слава навеки, амінь. Коли будете зірвати людям їх провини, так отець ваш небесний дарує вам. Коли ви не будете зірвати людям їх провинов, так отець ваш небесний не дарує вам провина ваших. Коли постите, не будете занепали кровдушники, бо вони поночі обрічать свої, коли при ними постниками, правду кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли постишся на мастикалу твою, і ми обрічать твою, коли здатися постникам, не бере людьми, псом твоїм у тайності, отець твій кипач, в тайності дасть тебе на яві. Не забирай себе скарби на землі, зі мої жах їх нищить, зі злодеї підкапуються і крадуть. Не забирай себе скарби на небі, зі мої жах не зачає, зі злодеї не підкапуються і не крадуть, бо скарб ваш там буде серце ваше. Бока святое тело. Так вот, коли Бока твоя будет чистая, кресте тело тебе светлое будет. Либо твоя Бока была рекое, кресте тело твое темное будет. Вот, коли святую кою табы, земля, кажется, семра. Никто не может служить двум господрам, альбо одного возненавидеть, другого полюбить, или стать держаться одного, а у другого не раздеть. Не можете Богу служить и мамоне. Тому кажу вам, не требуйте цели души вашей, что вам есть, альбо что пить, не цели целого вашего, что пронуться. Держа не больше за ежу, целую за пратку. Зерни оцен то, что небесный, я не сеять, не шнуть, не собрать его секи, то небесный нечест кормит стих. Чешь вы не намного лепшие за их. И кто с вас трубуешься, может дать себе росту хотя бы локтя одного. И за пратку что ты будете, все понятие не понял, как растут, не простуть, не протуть. А я кажу вам, что сам Соломон в сей славе свои, не пробуйся так, как кожный язык. Когда и трав польный, как сегодня есть, завтра будет закинута печь, Бог так обрынает, насколько больше зеен, он вас мало верит. Пусть не трубуйся, не кажете, что там есть, или поступить, не про цело вашего, что пронуться, вот всего это шукать язычники. Это час ваш небесный, что всем это вы маете потребу. Когда напишет царство Божьей праведности его, это все добавится вам. Так вот не трубуйся завтрашним днем, завтрашний день сам для себя потребуется. Досить для кожного дню свою клопоту. Я судился, как вас не судили. Каким словом судить будете, таким же вас осудят, коим мир будете мерить, только вам отмеряют. И что ты кричишь на прошенку Бога, брат твоего, а колоду свою мокро не ошиваешь? Ты скажешь брату своему, дай вы ему прошенку сока твоего, а вот там его колода, криводушник. Мы ему сначала колоду со своего вока, ты углеешь, как вынес прошенку сока, брат твоего. Не гадай святого собакам, не рисовайте перл ваших перед свиньями, как иными стоптали к ногами своим, вернувшись, не шарпали вас. Простец и дастся вам, шукайте, знойте, стукайте, очинить вам. Покажите просто отримлю, кто шукает, найду этому, кто стукается, очинять. Все за вас такий чоловік, який лісини, вони поросні хлеб і камінь подав моєму, рою провість мою подав моєму. І ось коли велихіє, уміється рить добрий, давайтеся вашим, наскільки Божий Отець ваш Небесний дасть добро тим, хто просить у Його. Ось як хочеться, як правильно люди, то саме ревесі їм і ви, в этом законі пророки. Ось вузькою брамою, широка брама, просторної дороги ведуть погибель, ноги ведуть ім'я, тісна брама, вузька дорога ведуть зі життя, і мною знаходиться їх. А сірається лже пророка, який приходить з вас у зіжого вечір, серед ним вам китапежний, по їхніх плодах познаєте їх. Избирайте ровненько виноград, альбо зитомнику смоквы. Так кожное дерево доброе и добрый я, а благое дерево и плоды плохие. Не может дерево доброе сплыть плоду плохого, не дерево благое, плоду доброе родить. Всякое древо, кое плод добрый не родится, всякое скидать в огонь. Так пусть по их плодах познайте их. Я кожно скажу мне, Господи, Господи, узел царство небесное, только уконы воли от самого веки есть на небесах. Но и скажет мне тот день, Господи, Господи, с ним имя мы пророчили, с ним имя мы дьявну изгоняли, с ним имя мной отсюда учиняли, и вещу имя, николь не знал вас. А дитя от меня, вы что робите беззаконие. Так пусть каждый, кто слухает, я снова мои, выконы их. Он для мужа разумный, и сбывался в свой дом на камне, пошел дождь, рейс реки, по земле ветры, снимись на дом тот, и он не упал, на камне был построенный, кожный слуга это я слово мое, никого на их. Он для мужа разумный, и сбывался в дом на песку, пошел дождь, рейс реки, по земле ветры, снимись на дом тот, и он упал, большое было падение его. С Господом! Братья, сестры, матеря, друзья, мир на Израиле, жителя Иерусалима.